Дядько Василь – рибалка досвідчений. Сюди, на своє улюблене рибне місце, чоловік приходить ледь не щодня. Буває улов, буває, що й не буває, так що по нулям буває. Ну, от погода багато зависить. Як сонце, то воно хуже ловиться, чим хмарно буде. З 1 квітня рибалкам на цю ділянку Кременчуцького водосховища зась. Дядькові Василю доведеться змінити місце риболовлі з улюбленого на спеціально відведене. Серед таких – дренажний канал мікрорайону Дахнівка. Ділянка від нижньої межі річкового порту до кінця території дачного кооперативу Дніпро. Район села Сагунівка від острову Кочугури до Риббригади та інші. А доки рибалки змінюють місце дислокації, місцеві іхтіологи перевіряють рибу на готовність до нересту. І щуки береться проба для її визначення плодючості і віку. Дані подаються на Інститут рибного господарства України і потім виділяється ліміт на водосховище на слідуючий рік. За рівнем води та її температурою у водосховищі у контрольно-спостережному пункті села Сокирне спостерігає Ганна Прокопівна. Спеціаліст запевняє, наразі гідрометеорологічні умови є сприятливими для нересту. Уже пів метра прибуло води. Останнє время вода йде плавно і немає таких перепадів. Риба буде на луга йти і відкладати там ікру. Щоправда, природних риборозплідників все менше. Гектари нерестовищ цієї весни через недбалість відпочивальників перетворилися на згарища. Держрибохорона застерігає любителів природи – із вогнем не жартувати. Нерестовища, ті, що ми бачили, всі згорені, риба туди більше на нерест не зайде, поки не виросла нова трава, новий субтак. А туди повинна зайти була і сом, і сазан дикий від коропа. Вода прогрівається до 20 градусів, вони йдуть на мілководдя і нереститься. Проведення двомісячника з охорони риби у нерестовий період традиційно висуває рибалкам обмеження лову та специфічні вимоги, про які, за словами головного іхтіолога Держрибохорони області Андрія Зінченка, нагадати у черговий раз не зайве. Любительське рибальство проводиться з берега на одну вудку або спінінг з блишнею. Розмір крючка не повинен перебільшувати 10-го номера. Добова норма складає 3 кілограми на одного рибалку. Порушення усіх цих норм каратиметься згідно чинного законодавства. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка новини.